Тут випадають зі стін карнізи, а від грибка неможливо дихати. Ремонти в квартирах робити сенсу немає. Все одно шпалери відпадуть та все обрушиться. Ми вже розповідали про цей будинок. Днями на єдиний проїзд у двір впала стіна старої будівлі. Через 2 доби комунальники закидали сміття назад в розвалини. Тепер сусіди з острахом чекають на друге падіння. Але це не єдина проблема. За словами жителів, їх просто виживають з власних домівок. Нас залили в марті місяці. Лилося, як з криші. Нам страшно, що ми залишимося взагалі без житла. Ольга Носатенко живе в цьому будинку уже 53 роки з моменту його побудови. Вона і сама брала в ній участь, а тепер спостерігає, як її рідна домівка рушиться. Та й самі жити тут уже набридло. Протягом 4 років вже не топлять, а після того, як її квартиру залило, на стінах з'явилася пліснява. На нас ніхто не звертає увагу, і ми нікому не потрібні. Больно, тому що, ви розумієте, ми своїми руками робимо. Жителів тут залишилося мало, але всі вони дружні. Вже 4 роки разом воюють за власний комфорт, але всі старання є марними. Рік тому весь 3-й поверх хтось викупив та познімав усі вікна. Через це будівля потроху рушиться, а життя в ній стає неможливим. За зиму там сока поналивало. От 2-я, 3-я, 6-я, 7-я, за поток сильний страшний був. Ми визивали МЧСника, визивали, ми ППСника визивали, ми визивали ЖЕК. Ніхто нам не помог. Весняний потоп майже зруйнував квартиру Анни Драбкіної. Жінка живе в іншій країні, а сюди приїздить кілька разів на рік. Коли вона побачила, що сталося з квартирою, де вона виросла, була в шоці. Плітка відвалилась на кухні. В 2 кімнатах у мене упали карнізи. Тобто в місцях кріплення карнізу, місце з кусками почти у стіни. Вони просто рухнули. Здувся пол. Наостанок жителі будинку передали відео привіт очільникам міста. У них лише одне питання: чому протягом 4 років їх нагло виселяють з власних домівок, а чиновники і вусом не ворушать? У нас такі умови, що ми не можемо жити. Обратіть увагу таки на нас і зробіть щось, щоб люди могли жити нормально.